17 років тому помер владика Іван Маргітич, єпископ-мученик за греко-католицьку церкву. Був депортований в табори ГУЛАГу до Сибіру, звідки повернувся незаляканий, але відважний і сміливо працював між нашим народом в такі нелегкі часи. Але владика був тим, хто вів за собою людей, вів священиків, підпільно служив. Ну і також він був тим, хто був на виході нашої церкви із підпілля. Він був у тій першій делегації, яка йшла до Москви, до тодішнього генерального секретаря Радянського Союзу Михайла Горбачова, щоб просити реабілітацію і дозвіл для греко-католицької церкви. І вони цього добилися. Щоб вшанувати пам'ять владики, зібралися на божественній літургії. На зустрічі зібралися і місцеві жителі, і віряни із сусідніх сіл, і представники місцевої районної влади, і народний депутат Владислав Поляк. У рідному селищі про Івана Маргітича говорять лише теплі слова. І зазначають, це була велика людина, яка допомагала кожному і словом, і ділом. Це була велика в нас, дуже велика людина для нашого села. Багато зробив для нас усіх, бо усіх у нас щось робив, вінчав, хрестив. Все для нас робив. Отець Данилаш покійний. Треба було передати якусь сюди йому документ, дуже важний документ. А він прийшов до нас та каже: «Будь ласка, понеси, бо я вже не мав у сили вертатися знову у Боржавської». А я кажу йому: «Я не знав, де тут Маргітич живе, чесно і слово не знав. Я прийшла цю вулицю аж туди до кінця. Утить вертався, він стоїть тут на сходах сих, та й каже: «Де ти була, бо я тебе чекав? Давай документи». Я вся оторопіла, уткить, він знав, що то я принесу, кить отець Данилаш ішов домі сам. Владика був дуже мудра і щира, і побожна, і скромна людина. Він завжди людей приймав, хоч зранку до вечора, в нього не було годин прийому. І як вам сказати, і все, усім хотів допомогти. Ми ж хотів другим допомогти. Де треба церкву збудувати, що треба зробити. І ніколи нічого не боявся. І спокійно морозом у старій хаті, вони там із-за шкаф ховалися у підпіллі. І всюди по селах і на оноці, і всяти. У 2017 році у Києві на фасаді Миколаївського храму Української греко-католицької церкви на Аскольдовій могилі встановили бронзову меморіальну дошку єпископу Івану Маргітичу. А вже у 2020 році, у день річниці смерті єпископа, вирішили освятити меморіал, який встановили на фасаді хатини, в якій жив до кінця свого життя Іван Маргітич.